Ви маєте бути готові до того, що зараз побачите. Сенсаційне повернення одного із найкращих фільмів про залаштунки світу моди, драматичні любовні стосунки напередодні весілля між Зендеєю і Паттісоном, новий цікавий проект за участю Кіану Рівза, містечко, що потерпає від шторму століття та нашестя акул, довгоочікуваний біографічний фільм про Майкла Джексона, масштабний історичний бойовик про стародавню війну десь у Перській затоці, український воєнний трилер, заснований на реальних фактах, та новий погляд на чарівну принцесу Єгипту. Вітаємо, друзі! Ви на каналі Кіно. З вами, як завжди, Олег. І сьогоднішній огляд про головні фільми квітня 2026-го, які варто подивитись. Як завжди, дуже просимо вас підписатися, натиснути на дзвіночок та палець вгору, аби наші огляди отримували рекомендації YouTube. І обов'язково напишіть у коментарях, які з цих фільмів вас зацікавили і змусять піти у кіно. Що, стандартне запитання? Вітаю! Ого, гляньте, кого занесло з розпродажів. Даруйте. Хто це? Ти її знаєш? І я знаю. Я Енді Сакс. Андреа. Вона була черговою Емілі. Ким була? «Диявол носить Прада 2» – американська комедійна драма від режисера Девіда Френкеля, який зняв і перший фільм. До своїх ролей у продовженні повернулися Меріл Стріп, Енн Гетавей, Емілі Блант і Стенлі Тучі. У центрі історії знову опиняється Міранда Пріслі, яка наближається до завершення своєї кар'єри і змушена діяти в зовсім нових умовах світу моди та медіа. У мене зараз галюцинації. Салют, Емілі. Ти теж її знаєш? Ми разом працювали на тебе, Мірандо. За сюжетом продовження Міранда стикається з кризою традиційного глянцю і змушена боротися за вплив у часи, коли правила індустрії вже давно змінилися. На цьому тлі знову перетинаються дороги знайомих героїв, а стара напруга, амбіції і особисті образи нікуди не зникають. Тож, якщо тобі сподобався перший фільм і хочеться побачити, як культові персонажі повертаються вже в нову епоху моди, грошей і жорсткої конкуренції, «Диявол носить Прада 2» претендує на звання одного із найгучніших продовжень року. З чого бажаєте почати? Тепер я редакторка подіуму. Ущипніть мене хтось. Так, ми всі дуже раді. Весілля вже в суботу. Що говоритимеш? Ти про мою промову? Згадаєш нашу першу зустріч? Так. А як щодо першого побачення? Так, звісно. Любить, не любить – американська романтично-комедійна драма від режисера і сценариста Крістофера Борглі. Головні ролі у фільмі виконали зіркові актори Зендея та Роберт Паттісон, які грають закохану пару, чиї стосунки різко опиняються під ударом буквально за кілька днів до їхнього весілля. Вибачте, пробачте мені, За сюжетом фільму один несподіваний поворот та чесне зізнання повністю ламає ідеальний сценарій їхнього весільного тижня. Те, що мало стати красивим початком нового життя, швидко перетворюється на нервову, незручну і місцями дуже темну історію про кохання, недовіру і неприємну правду, яку зовсім не хотілося б дізнатися перед своїм шлюбом. Це просто якась драма. Рів Гоук. Останні 4 десятиліття улюблена кінозірка Америки, яка знялася у 3 найбільших франшизах в історії кіно. Ти зробив перерву на 5 років. І як збираєшся їх пояснити? «Розв'язка» – американська чорна комедія від режисера і сценариста Джоні Гілла. Головну роль у фільмі виконав неперевершений Кіану Рівз, а сам Гіл, Кемерон Діос і Мет Бомер доповнили акторський склад. У центрі історії голлівудська зірка Рів Гоук, який після 5 років тверезого життя змушений зіткнутися зі своїм непростим минулим. Рів Гоук? Рів Гоук. Ріф Гоук. Рів Гоук. Я б воліла, аби ти рахувався з нашою думкою, Ріфе. Більше, ніж з купкою людей в інтернеті. За сюжетом фільму життя Ріфа різко летить шкереберть після того, як невідомий починає шантажувати його дивним відео з минулого. Щоб зрозуміти, хто стоїть за цим і чого насправді хоче, герой змушений розбиратися зі старими помилками, незручними зв'язками і власними демонами, які він так довго намагався тримати під контролем.
Тож, якщо тобі подобаються чорні комедії про кризу, славу, саморуйнування і дуже незручні ситуації, розв'язка виглядає як справді цікавий фільм. Ти готовий? Ми вже почали. Наслідки. What they did to you is not right. To our family. Новонароджений американський психологічний трилер від режисера і сценариста Нейта Паркера. Головні ролі у фільмі виконали Девід О'Єллоу, Олівія Вашингтон, Баррі Пеппер і Джиммі Фейлс. У центрі історії чоловік на ім'я Кріс Ньюборн, який після 7 років одиночного ув'язнення виходить на свободу і намагається знову зібрати своє життя докупи. 7 years of hell. За сюжетом фільму повернення до нормального світу виявляється для нього набагато страшнішим, ніж очікувалось. Кріс намагається відновити зв'язок із родиною і повернути собі відчуття реальності, але свобода поступово перетворюється на нове психологічне випробування, де минуле, страхи і внутрішні травми не відпускають його ні на мить. Тож, якщо тобі подобаються напружені історії про зламану людину, боротьбу із собою і постійне відчуття тривоги, новонароджений виглядає як справді сильний і похмурий трилер. Фільм «Треш» – американський сюрвайвал-хоррор від режисера і сценариста Томі Вірколі. Головні ролі у фільмі виконали Фібі Дайневер, Джимон Гонсу та Вітні Пік. У центрі історії – мешканці прибережного містечка, які опиняються в пастці під час ніщівного урагану 5-ї категорії, що приносить із собою не лише хаос і повінь, а й набагато страшнішу загрозу. За сюжетом фільму, коли шторм буквально зносить місто, люди змушені боротися не тільки зі стихією, темрявою і потоками води, а й з голодними акулами, які починають полювання просто серед затоплених вулиць. Тож замість звичайної боротьби за виживання на нас чекає справжній кошмар, де небезпека ховається і під водою, і над нею. Якщо тобі подобаються напружені фільми-катастрофи, замкнений простір, постійна тривога і хижий жах у дусі найжорстоких сурвайвал-історій, «Треш» виглядає як дуже міцний жанровий фільм. Bet you never saw this on Shark Week. Ви маєте бути готові до того, що зараз побачите. Жодних різких рухів. Жодних гучних звуків. «Мумія» Лі Кроніна – американський хорор від режисера і сценариста Лі Кроніна, автора «Повстання зловісних мерців». Головні ролі у фільмі виконали Джек Рейнер, Лая Коста та Мей Каламаві. У центрі історії – родина журналіста, чия маленька донька безслідно зникає в пустелі, а через 8 років несподівано повертається додому. Вона вважалася зниклою 8 років. Як наша донька опинилася в саркофазі, якому 3000 років? За сюжетом фільму, те, що б мало стати щасливим возз'єднанням, дуже швидко перетворюється на справжній кошмар. Разом із дівчинкою до родини ніби повертається щось давнє, темне і смертельно небезпечне, пов'язане з пісками, похованими таємницями і моторошною силою, яку б краще було б ніколи не турбувати. Тож, якщо чекаєш не пригодницьку мумію, а похмурий, напружений і по-справжньому моторошний фільм жахів, тут усе виглядає дуже багатообіцяюче. Я лише хочу повернути доньку. Ти сильний. Ти прекрасний. Ти найкращий з усіх. «Майкл» – американська біографічна драма від режисера Антуана Фукуа за сценарієм Джона Логана.
Головну роль у фільмі виконав Джафар Джексон, племінник Майкла Джексона, а також у стрічці зіграли Колман Домінго, Ніа Лонг, Майлз Теллер і Лора Геррієр. У центрі історії життя, кар'єра і складний шлях однієї з найвідоміших поп-зірок в історії музики. Я вірю, що музика змінює світ. За сюжетом фільму стрічка покаже шлях Майкла Джексона від дитинства у складі Jackson's 5 до перетворення на глобальну суперзірку, яка змінила сучасну поп-музику. Але це буде не просто історія слави і великих хітів, а ще й погляд на внутрішні конфлікти, сімейні травми і ціну шаленого успіху. Тож, якщо ти чекаєш масштабний музичний байопік із великим акторським складом, культовими піснями і драмою навколо життя короля поп-музики, Майкл точно виглядає як одна із головних музичних прем'єр. Я хочу, щоб світ відчув це. Цю магію. It was a legend. Told for generations. «Імперія пісків» – історичний пригодницький бойовик від режисера Руперта Вайта. Головні ролі у фільмі виконали Ентоні Макі, Айша Гарт, Бен Кінслі та Шарлотто Коплі. У центрі історії принцеса Гінт, яка відмовляється скоритися жорстокому імператору Кісрі, тікає в пустелю і опиняється в самому центрі великого конфлікту, що може змінити хід історії. The forgotten warrior. And the princess in exile. За сюжетом фільму, рятуючись від переслідування, Гінт змушено об'єднатися з таємничим воїном на ім'я Ганзала. Разом вони проходять через пустелю, збирають союзників і поступово втягуються в масштабне протистояння між арабськими племенами та Перською імперією. Тож, якщо тобі подобаються великі історичні пригоди з битвами, зрадою, боротьбою за свободу і справжнім епічним розмахом, «Імперія пісків» виглядає як дуже амбітний історичний проект. It's time you become who you might be. Я хочу дістатися до Гранд Айл Нарроуз. Легким чи важким шляхом? Найкращим. Думаєш, порайся? Так, думаю, я впораюся. Фільм «Вершина» – американський сюрвайвал-трилер від режисера Бальтасара Кармакура. Головні ролі в фільмі виконали Шарліз Терон, Тарон Еджертон та Ерік Бана. У центрі історії жінка, яка після важкої втрати вирушає в дику австралійську природу, щоб випробувати себе, але дуже швидко ця подорож перетворюється на смертельну пастку. За сюжетом фільму героїня опиняється втягнутою в жорстоку гру в кішки-мишки з безжальним переслідувачем, для якого полювання на людей – це частина його збоченої гри. Тож замість особистого перезавантаження вона змушена боротися за виживання серед суворих ландшафтів Австралії, де небезпека чекає буквально на кожному кроці. Якщо ти любиш напружені трилери про виживання, красиву, але ворожу природу і історії, де героїню буквально заганяють на межу людських можливостей, «Вершина» виглядає дуже сильно. З нас чудова команда, правда ж? Отже, російські спецслужби хочуть обміняти українську дівчинку на американського репортера. «Кілл-хаус» – український військовий екшн-трилер від режисера і сценариста Любомира Левицького. Це не якийсь заштатний бойовик, а історія, що натхненна реальними подіями і написана кров'ю наших героїв. Особливістю фільму є залучення до зйомок реальних військовослужбовців та ветеранів ЗСУ. Хто керує операцією? СБУ, ГУР та 3-я штурмова. За сюжетом, група українських бійців отримає завдання провести унікальну операцію, щоб врятувати мирних людей на тимчасово окупованій території. Операція йде за планом, але все ускладнюється, коли в цій історії з'являється американська журналістка. Госдепартамент США встає на вуха, і тепер треба не лише прорватися туди й назад, а ще й постійно бути на зв'язку з американцями і не підставити людей під зайвий ризик.
Якого дідька наш топовий журналіст опинився в гарячій точці? Далі напружена спецоперація з дронами, засідками та реально шаленим екшеном, де кожна помилка коштує життя. І в якийсь момент стає ясно. Часу немає, план сиплеться і доводиться імпровізувати на ходу. Ну що, джентльмени, день буде гарячим. Погнали! Чи варто дивитися? Однозначно так. Бо це справжня історія про українських бійців, і за напругою вона не менш потужна за падіння чорного яструба Рідлі Скотта. На найцікавішому місці!